У Виноградові працівниця ДВК номер 210-129 зафіксувала порушення. Виборець здійснив волевиявлення, але пізніше повернувся та спробував знову отримати бюлетень. Я той самий член ДВК, який видавав даній особі бюлетень. Через деякий час він приходить із декількома людьми, надає мені паспорт, сиділа моя колега, я видавала бюлетень, надає мені паспорт. Колега дивиться, він, я вже в списку, він голосував. Я йому кажу, шановний, я вас дуже добре пам'ятаю. Ви голосували. Він підняв крик, ні, не голосував. Спостерігачі також бачили виборця вдруге. Кажуть, його поведінка була підозрілою, ще коли прийшов вперше. Походил сначала первый раз, как-то вот так по кругу ходил, потом подошел к женщине взять, сделал выбор свой, ушел. Через какое-то время опять он появился. И мы уже обратили внимание, как уже там она ругает его, говорит, вы, говорит, уже были. Вы, говорит, я вам не... И мы подошли, я говорю, снимите маску, вы тут были. І він не починився, він не став знімати маску. Більше 20 осіб, повідомляє голова ДВК, прийшли на підтримку провокатору. Працівники дільниці вважають, що таким чином намагались зірвати виборчий процес. Провокацію хотів зробити. Моя така думка. Я думаю, що це провокація, аби зірвати вибори. Натовп провокаторів порушував всі можливі правила знаходження на дільниці, розповідає Альбіна Конор. Я просила їх всіх підійти, зареєструватися, як то чинним законодавством передбачено, але вони нічого не слухали і не чули. Тримати дистанцію так само вони нічого не чули. Знімали один поперед одного. Працівники ДВК викликали поліцію, які склали акт порушення. Але ми не велися на ті їхні провокації, ми викликали 102 і все зафіксували, як по закону.